дивитися «Громадське Волинь» – це передача «Під градом змін», яка виходить щочетверга в нашому ефірі за підтримки Міжнародного фонду відродження. Сьогодні говоримо про Луцьк як місто, яке зникає, про ті історико-культурні пам'ятки, які вже знищено, яких вже немає, і про ті, які можуть знищити. Але передусім пропоную вашій увазі нагадати собі, які були події протягом останнього тижня у нас на Волині. Марія Доманська підготувала огляд. Сьомого жовтня на кордоні з Польщею працівники Державної прикордонної служби України спільно із працівниками митниці в одній з автівок знайшли сховок з необробленим камінням бурштину. Про це повідомляють у прес-службі Держприкордонслужби, пише Вісник. За документами, вантажівка перевозила у Польщу макуху соняшника. При проведенні додаткового огляду автомобіля прикордонники виявили близько 100 кілограмів необробленого бурштину у 5 мішках. 7 жовтня у Києві біля адміністрації президента п'ятеро гірників шахти номер 1 Нововолинська оголосили голодування на знак протесту проти тривалої невиплати заробітної плати, повідомляє інформагентство ЗІК. Раніше, 5 жовтня, обурені шахтарі перекривали автотрасу Коваль-Львів, вимагаючи негайної ліквідації заборгованості із виплати заробітної платні. Однак жодної реакції з боку відповідальних осіб не було. Гірники кажуть, що вдадуться до перекриття міжнародних трас у Волинській області на кордоні із Польщею, а також ініціюватимуть всеукраїнський шахтарський страйк. Луцький міськрайонний суд зобов'язав прокуратуру розслідувати дії Луцького міського голови Миколи Романюка щодо заборони мирного зібрання напередодні приїзду до обласного центру Волині тодішнього президента Віктора Януковича ще у 2012 році. Таке рішення суд прийняв, задовольнивши скаргу депутата Луцькради Андрія Осіпова. Тож справу проти Романюка внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань, пише інтернет-видання «Під прицілом». Апеляційний суд у Волинській області 2 жовтня відмовив доценту кафедри кримінального права та процесу Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Володимира Наливайку у задоволенні апеляційної скарги. Натомість суд вирішив залишити у силі вирок Луцького міськрайонного суду. Нагадаємо, Володимиру Наливайку присудили 3 роки та 6 місяців позбавлення волі за 31 епізод неправомірного отримання хабаря. Депутатська група у парламенті «Воля народу» тепер має нового керівника. Ним став Ярослав Москаленко, пишуть волинські новини із посиланням на «Українську правду». Нагадаємо, що до цього групу очолював депутат із Волині Ігор Єремеєв. Зміна керівника відбулася у зв'язку із його трагічною смертю. Верховна Рада ухвалила закон про внесення зміни до статті 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їхнього соціального захисту щодо посилення соціального захисту родин Небесної Сотні, пишуть волинські новини із посиланням на Уніан. Законом, зокрема, посилено соціальний захист сімей 7 волинських героїв Небесної Сотні. Президент Петро Порошенко посмертно нагородив загиблих бійців АТО орденами за мужність 3-го ступеня. Серед нагороджених 4 волинян – Володимир Киян, Роман Корець, Леонід Крепець, Віктор Михальчук, пише Волинське агентство розслідувань. Подання Генеральної прокуратури України щодо відсторонення судді Луцького міськрайонного суду Віталія Ковтуненка відхилили. Таке рішення було прийнято на спільному засіданні дисциплінарної та кваліфікаційної палат Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Нагадаємо, що проти Ковтуненка були відкриті кримінальні справи через завідомо неправомірні рішення та службове підроблення. У Луцьку минув театральний фестиваль «Мандрівний вішак». Упродовж 2 днів волиняни мали можливість переглянути 7 вистав різних українських театрів. Нагадаю, ви дивитеся передачу «Під градом змін». Сьогодні говоримо про історико-культурні пам'ятки нашого міста, про те, в якому вони стані перебувають, які з них знищені, а які хочуть знищити. У нашій студії є гості, я вам їх представляю. Це Ярослав Матвіїв, заступник начальника управління містобудування та архітектури Луцької міської ради. Добрий вечір вам. І також Ігор Левчук, історик та краєзнавець. Добрий вечір. Перш ніж почати цю тему, я би хотіла поділитися своїми міркуваннями, думками, чому я вирішила саме зараз до цієї теми звернутися. Наштовхнула минулотижнева подія, коли в Луцьку відкрили пам'ятник співаку Кузьмі. І ця подія спричинила величезний резонанс, дуже багато обговорень, реакція навіть в столиці була на те, що насправді цей пам'ятник і недолугий називали, і абсолютно не
відповідає образу співака. Все-таки його знає уся Україна і не тільки Україна. І дуже розкритикували. Сама автор Ірина Дацюк, скульптор, уже відхрестилася від цього пам'ятника. І, зокрема, в інтерв'ю виданню «Слово Волині» вона сказала, що львівські майстри переінакшили образ співака, і вона хоче працювати над новим, вже працює над новим пам'ятником Кузьмі. Ну, відверто кажучи, мене це лякає, якщо в нас буде багато пам'ятників Кузьмі, і які це будуть пам'ятники, але я не знаю, я хочу запитати у вас, пане Ярославе, як так взагалі виникає, чому виникає така ситуація в місті, що у нас з'являються пам'ятники, які не відповідають, ну, насамперед, і фаховим якимось вимогам, і естетичним смакам також. Те, що сталося, це є якби сукупність багатьох обставин. Насамперед, я би сказав, що у нас заможня еліта, вона не розуміє важливості мистецтва. Тобто люди, які мають гроші, вони, в них не та ієрархія цінностей. І вони вибирають менший шлях, тобто вони рахують, якщо вони зроблять замовлення безпосередньо людині, яка зробила вже багато робіт, то цим самим вони виграють і будуть мати якісь там дивіденди політичні, якісь там преференції, особливо перед виборами. Ну, в даному випадку Ірина Дацюк, як от серед творчої еліти, серед художників, вона майже нульова. Тобто її не сприймає ніхто як скульптора, тому що вона і під нею освіти немає. А по-друге, вона, звичайно, ну, завжди старається якось заробити гроші. Просто в неї бажання заробити гроші. І от вона шукає, але досі вона активна, треба віддати належне, вона дуже активна. І своєю активністю, плюс своєю презентацією, вона вміє собі завоювати такі симпатії. Але я би сказав, що все-таки і влада, і бізнес має все-таки бути трошки орієнтований на мистецтво. І розуміння мистецтва, я рахую, це дуже важливо, тому що мистецтво, воно вічне. Чому за кордоном ми бачимо, як ціняться і скульптура, як ціниться живопис саме таких авангардових людей. І вони, власне, вибирають тих людей, які себе зарекомендували серед творчої еліти, а не серед, звичайно, таких ремісників, як Ірина Дацюк. Ви до нас прийшли, ви є представником влади сьогодні. До речі, я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли у студію, тому що тема дуже непроста і вона, очевидно, дійсно багато різних реакцій породжує. Але от ви ж можете переконати владу, тих, ну, керівників своїх, скажімо, міського голову, інших людей, що такого не можна ставити. Ви пробували взагалі? Вони до вас дослухають? Це, розумієте, сприйняття мистецтва – це Божий дар. Його не можна нав'язати владі. Так само не можна нав'язати бізнесменам. От я от спостерігаю взагалі над над такими процесами встановлення скульптури. От, останній раз ми встановили Костю Шишку. Це також була презентація влади, не міської влади, а презентація бізнесу цієї скульптури. І також ми старалися якось, ну, якби вклинитися в процес, але воно робилося автономно, воно робиться, воно замовляється окремо, воно робиться. І дуже у нас, до речі, дуже низька, дуже слабенька школа скульптури в Луцьку. Луцьк дуже відстає, навіть порівняно з Рівном відстає значно в цій справі. Ну, вже не кажучи про Львів. Те, що каже Ірина Дацюк, що вона якби, ну, трохи непричетна, тобто якби вона не зовсім причетна до того поганого варіанту, вона, звичайно, лукавить. Тому що такі роботи, звичайно, треба було перше виносити на художню раду. І, ну, я би, як я був скульптор, я би, звичайно, сам для себе це би зробив, для того, щоб побачити, наскільки воно, наскільки зрілий оцей продукт її, і наскільки він відповідає сучасним вимогам. Бо скульптура, вона міняється в часі. Те, що скульптура, яка була колись, то не та скульптура, яка була зараз. Треба буде просто взяти інтернет, побачити зразки скульптури, творчості. Там не треба багато думати. Але то є дар Божий. І я думаю, що наша влада, наші депутати не розуміють цього. Оскільки вони от виділили на Мойсея 800 тисяч гривень поза, звичайно, конкурсом. Тому то я рахую, що ще наше суспільство не доросло, щоб робити якісь мистецькі речі. Насамперед, я би вас хотіла ознайомити з думкою лучан.
тому що мала можливість поспілкуватися з ними на вулиці нашого міста. І частину опитування ми розмістили трохи раніше на сайті громадського Волинь, запитували про те, чи розвивається наше місто в історико-культурному напрямку. Люди відповідали переважно, що так, розвивається. Але зараз я другу частину опитування хочу вашій увазі запропонувати. Тут уже було запитання інше. Які історико-культурні пам'ятки знають люди? Тож давайте подивимося, що нам відповіли. Які ви знаєте пам'ятки в Луцьку? Саме пам'ятки? Ну, які я можу назвати? Пам'ятник Лесі Українки, от, припустимо. Також Тараса Шевченка. От. Які ще тут? Ну, замок Люберта, історико-культурний. Ну, пам'ятник. Замок Люберта, це зрозуміло. А так. Ну, я думаю, і все. Щоб щось таке було, не знаю. От замок Люберта, це пам'ятка. А з таких, то така пам'ятка з пам'яток. Трудно де такої знайти, що було. Грушевському пам'ятник, ну, Тарас Шевченка, Леся Українка. Там, по-моєму, на Замковій площі є якийсь пам'ятник загиблим оце під час окупації, розстріляних чекістами. Де ще в нас може бути пам'ятник? І все, по-моєму, і більше в нас їх і немає. Таких, я не кажу, що вже дуже визначених, але хоча б таких, ну, історичних, які чи нині, чи давно збудовані, але мають якусь історичну цінність. Замок Люберта для початку. Потім, що можу ще назвати? Ну, в нашому місті, ну, це, в принципі, замок Люберта і все. Нікого не здивує, це замок Люберта, і що ще? А будинок архітектора там досить таки непогано, і кірха. Це якщо геть такий самий центр-центр Луцька, і ще навіть і не знаю. Як бачимо, людям дуже складно відрізнити пам'ятник від пам'ятки, і вони не абсолютно не знаються на цих поняттях. Як гадаєте, от, пане Ігорю, чому так? Ви знаєте, от, дивлячись цей сюжет, таке враження, що ми живемо в різних просторах. Коли багато років нам розказують про те, що які програми по залученню туриста сюди йдуть, помпезні проекти і так далі, і от ми бачимо наслідок того всього. От наслідок, от саме в цій картинці, яку ми тільки що побачили, тобто лучани, які живуть в місті, вони абсолютно не знають своє місто, не знають свою історію, не знають своє коріння. І це, мені здається, сама головна проблема. Проблема взагалі відсутності філософії міста. Тому що місто в нас це перетворено в велику общагу. От переночував, сходив на роботу, сходив на базар, десь там чуть-чуть розважився, посидив, попив там каву чи ще щось, в залежності від смаків. І от все місто. Розумієте? І оце відображається і в тому просторі, який нас оточує. Тому люди, більшість людей, ну так склалися в місті, що це люди, які приїхали в місто з певних там обставин розвитку його, там будувалися заводи і так далі. І це люди, які корінням не пов'язані з ним. Але дивує, що молодь, яка вже тут виросла, вона так само не пустила тут коріння. Оце общажне мислення, воно тут привілює. Тому, якщо ми говоримо про пам'ять, а вона саме є основою слів і пам'ятник, і пам'ятки, там пам'ять. І коли ми втрачаємо цю пам'ять, ну, як можна говорити далі про розвиток міста? Люди не мають коріння, тому ми так, як от листочок от осінню, ми літаємо скрізь, ніде не зачепившись, от прицепилися до одного там майдану. Прицепилися до іншого там якогось свята, прицепилися до того, і вже є відчуття, що ми тут живемо. І це велика проблема. Тому що наше місто, якщо взяти, має більше десь до 200 пам'яток. Це пам'яток саме. Не рахуючи того, що в нас є декілька десятків пам'ятників, які, ну, є отакі речі, як ви тільки що розмовляли про пам'ятник Кузьму, ну це ж теж пам'ятник, в ньому теж ключове слово пам'ять. От яку пам'ять принесе нащадкам от цей Кузьма, так?
який більше похожий на Гулівера, чи я не знаю, на Петра І, ну ніяк не на Кузьму, який, якби бачив цей пам'ятник, і от його друзі на Фейсбуці ми якраз списувалися, вони казали, до Кузьма це побачив, ну його слова не можна було передати в сьогоднішньому ефірі. Тому не варто, мабуть, місто опускати до того рівня, ну, яким от тільки що бачили. Його треба варто наповнювати саме містом, саме пам'яттю, давати йому якийсь поштовх для розвитку. Тоді ми не будемо бачити отакого дацюкізму, не будемо бачити ще інших ізмів і азмів, про які ви, я думаю, поговоримо пізніше. От. І оце саме повинно бути в основі філософії міста. Наразі міста немає. Є, ну я не знаю, районний центр, якийсь там великий гуртожиток, в якому проживають навіть кникомуна. І це є найбільшою проблемою сьогоднішнього простору Луцька. Пане Ярославе, можливо, влада мало розповідає про пам'ятки? Як гадаєте, чому люди не знають їх у місті? Бачите, влада доручила такі речі спеціально поважним органам. Є, у нас є відділ охорони культурної спадщини при управлінні культури, є в нас відділ охорони культурної спадщини при управлінні культури обласної державної адміністрації, є в нас дирекція державних культурних заповідників. Тобто є три органи, які мають один одного контролювати. І ще є, відповідно до закону про археологічну спадщину, ще є Волинський старожитності, які, ну, якби такий робочий орган. Ось. І, ну, тут це вже окрема тема. Бачите? Стільки органів, а порядку немає. Бачите, тут важко сказати, одним словом, не можна виразити це все порядку. Бо, розумієте, наше суспільство настільки структуровано, настільки, якщо взяти всю, от, за моєю пам'яті, тут близько 37 років, то можна зробити висновок, що і влада, і обласна влада, вони не придавали великого значення збереження пам'яток, тому що ці кошти, які виділяли, вони не йшли на реставрацію, вони йшли, от, пам'ятаю, кошти були десь років 15, були виділені, то зробили, замість того, щоб робили братський будинок, то зробили огорожу для цього монастиря, для костелу, там огорожу зробили за ці кошти. І почали робити десь там для монастиря, на якийсь проєкт, там, добудову, зовсім без проєкту. Тобто, але кошти використовували під Новий рік, коли йому холодно було, і треба ці кошти використати, ну просто тупо треба було гроші використати. Я рахую, що це дуже погано. І була така епоха, я пам'ятаю, в радянські часи, що 15 років розрили фундамент на розі вулиць Федеральної і Драгоманова, там, де стоїть Хрещатий банк. І ці фундаменти, ну, просто були знищені. Обласна архітектура була замовником цих робіт. Тобто воно, і ніхто навіть не хотів йти в це місто, тобто не хотів будувати з будівельників. Тут, я дивуюся, як же так. І лише десь от початок, це вже 2005-2006 рік, вже бізнес став звертати на увагу на заповідник і почали якісь там робити роботи. Якісь там, ну, це почалося з тих при цього. А пам'ятки вони так і були, якби, ну, в такому занедбаному стані, так вони багато залишилися в такому занедбаному стані. Я маю на увазі братський будинок. В першу чергу він мене це от турбує. Тому то я рахую, що те, що закріпили історико-культурний заповідник за обласною державною адміністрацією, я рахую, це недобре, тому що обласна державна адміністрація, вона слідкувала за всіми, за Волиню, а за Луцьк якби забули. Пане Ігорю, ви погоджуєтеся? Ну, ви знаєте, це взагалі болюча тема, пам'яток і взагалі відношення до них. Тут згадувалося багато пам'яток і братський, і використання грошей. Взагалі, на даний період, от десь рік чи більше тому, зустрічалися з бувшим міністром культури, паном Ніщуком. От, була зустріч, і він казав, як я тільки став міністром, я побачив, що ця сфера, ну, вроді би, історія, пам'ятки, нічого таке далеке, найбільш корумпована, яка тільки може бути. І це є одною з найбільших причин. Каже, я зацепив буквально декілька об'єктів, каже, як мені пішли дзвінки з різних рівнів. От, і каже, я побачив, що таке, значить, насправді є охорона культурної спадщини. Те, що робиться в Луцьку, це от те таке маленьке болотце, яке тут створилося. Всі роки це фактично одні ті самі люди, які присідали з одного крісла в інше, і вони до сих пір всі сидять. Тому, якщо згадати будь-яку пам'ятку чи те, що відбувається, це фактично всі ті люди сьогодні при владі.
При владі, наприклад, років 15 був пан Кравчук, який очолював і обласне управління, він культурою займався, заповідником, і в місті він займався культурою, заповідником. Ну і зараз, вроді, там, ну, вибори не будуть чіпати. Фактично, за цей час було знищено все, що тільки можна було знищити. Знищені до сих пір в реєстрі існують пам'ятки, які вже давним-давно немає. Причому пам'ятки унікальні, які зберігалися з 16 століття в своєму автентичному вигляді. І тут їх розібрали, тому що вони, ну, там, заважали комусь. От є там в Старому місті пам'ятка, будівля 16 століття. Ми говорили навіть з засновником, одним з засновників заповідника паном Калиском. Проте це був єдиний об'єкт, будинок, який без перебудов зберігся 16 століття, навіть кахлі були того часу. Його при Кривицькому в той період, в 90-х роках, просто розібрали. Розібрали пам'ятку, вона до сих пір рахується по документах, але її немає. Те ж саме монастир, який Василіанів, ну він правильно називається, монастир Василіанів. Це взагалі пам'ятка, яка частина квартири, які там є, отак зараз бідкаються за нею, почали звертати увагу, воно все приватизовано вже давним-давно. Просто люди зараз, розуміючи, що є можливість отримати квартири, вони піднімають те питання, занедбали повністю пам'ятку, то повністю вона занедбана. Зробили дах, незрозуміло за які гроші колись, відмили на тому кошти, ну пам'яткою ніхто не займався. У нас, якщо взяти всі пам'ятки, які є в місті, ну, мабуть, немає жодної пам'ятки, на якої немає якоїсь корупційної схеми, порушення і так далі. От коли люди приїжджають і звертаються, кажуть, провести екскурсію десь, можливо, по Старому місту, розказати, що кажу, я просто не можу це зробити, кажу, давайте я вам зроблю екскурсію, як руйнувалося це все от за останні хоча б 15 років. Я вже не говорю про ту історію, яка була до того. Навіть в царській Росії були періоди, коли от братську церкву нашу, це тільки стараннями генерал-губернатора, втручанням російської царської імперії, було врятовано цей об'єкт. Тому що його було продано євреям, які, одному із власників, який хотів її розібрати на цеглу. Оцей підхід, він зберігся в нас до даного часу. Ми можемо говорити про той Луцький замок, який добудували цілу стіну, якої в історії ніколи не було, бо треба було відмити 300 тисяч. 4 мільйони, які виділені були на пам'ятки в 2007, якщо я не помиляюсь, році, вони фактично, половина з них була просто розкрадена. Хоча тоді створювалося піар, я пам'ятаю, Загрева, по-моєму, організовував комісію, яка мала контролювати ті гроші, ну їх просто розікрали. Це втулили туалетики в замку, прямо не зробивши на археологію, викинувши. От взяти, наприклад, величезну таку центр, да? От сьогодні має бути тема по центральному театральному майдану тому ж самому. Ну це жах. Що робиться? Те, що як втулили самобуд, наприклад, духовної так званої академії. Це знищивши ну, взагалі унікальний об'єкт, єдину пам'ятку археології, яка була з часів Польщі. Ну я думаю, ми до цього вернемося, коли будемо говорити театральний майдан. Тобто те, що робиться в нас з пам'ятками, знову ж таки слово пам'ять, це жахливо. У нас просто йде справжній етноцид. І ці люди, які сидять сьогодні в кабінетах і розказують, і отримують гранти, розказують нам з трибуни, і нинішні мери, і попередні мери, які були. Це просто, ну я не знаю, це якась справжній вірус, який знищує от саме етнічне наше коріння. І мене дивує, що в нас ми маємо багато тут таких патріотичних сил, партій, які декларують там такі це, і ніхто цим не хоче займатися. Ми скільки зверталися, ну да, вони поставлять десь там підпис, потім ніхто нікому нічого не потрібно. Легше от пройтися якоюсь там, я не знаю, чи смолоскіпами до потоптатися біля Луцької тюрми, чим відновити, наприклад, пам'ять Луцької тюрми. Ми от декілька років назад ми добилися того, щоб там створити музей. Так там до сих пір от церква забрала це приміщення за 1 гривню. Фактично за тих 10 монахів, які там сидять, забрали все приміщення собі і знищили його повністю, тому що там ніяких дозволів, не погоджень, нічого. Це збита штукатурка, перероблена, там мали втулити взагалі купол. Це католицький монастир Бригіток, і там хотіли втулити от просто купол, тільки завдяки тому, що підняли шум, його туди не втулили. Оце всі ходять, розказують про в'язнів Луцької тюрми, а лучани не знають навіть до того, що там ще біля 20 могил, 20 ям, які біля на території Луцької тюрми знаходяться, в яких лежить порядка декілька тисяч солдатів, яких імена до сих пір нікому не повернуті. Там 1 табличку спромоглися поставити, і то великими зусиллями. Тобто це нікому пам'ять не потрібна. Всі потопталися, гасла виголошували біля Луцької тюрми, згадали розстріляних 23 червня, а оцих солдат, які там, кожна яма – це 400 чоловік. Це уявіть, це десь пів школи. Да? Третя частина школи лежить в одній ямці площею там, ну, 4 на 4 метри. Це люди, які мають свої родини. От я дивився, от вдалося зусиллями знайти, наприклад, 800 імен цих солдат. А вони нікому не потрібні. Бо то, що Сталіну вони були не потрібні, тому що, виходилося, вони зрадники.
в нас полонених немає, в нас зрадники. А нині ця тема теж, бо це ж радянські воїни, вони теж не актуальні. Коли ми пропонували створити там музей, об'єднати меморіальний комплекс, і ті, хто розстріляні в Луцьку, НКВД, і ті, хто були знищені німцями в цих шталагах, які там були, оці, що я говорю, а воно нікому не потрібно. Уявляєте, місто має 10,5 тисяч солдат без імен, які валяються до сих пір, пробачте за це слово, по ямам, а вони нікому не потрібні. І ми хочемо будувати на цьому пам'ять. Ми маємо розстріляний Луцьк, Луцьк єврейський періоду, коли лежить на причищенні в одній ямі, а вони нікому не потрібні. Жодного виступу мера чи хто, які виступали, нас ніхто не згадав про той Луцьк, який лежить в одній ямі на причищенні. І це також пам'ять. Ви дуже багато підняли питань в цій відповіді. І дійсно, ми побачили, почули лучан. Я недаремно їхню думку вам дала можливість почути. Від цих людей уваги, ви бачите самі, вони не знають, що таке пам'ятки. І, звичайно, якби громада була більш активна і реагувала, то, можливо, би влада не дозволяла собі оцих корупційних якихось схем і проєктів у цьому напрямку. Я хочу лише зачитати зараз статистику. В групі «Збережемо Древній Луцьк» у мережі Facebook є опитування, воно є постійним, і там мають можливість люди висловлюватися, голосувати, точніше. Чи дбає керівництво Луцька за збереження його історії? Найбільше 77 людей відповіли, що ні, воно робить лише вигляд, що дбає. 29 відповіли, що його компетентність у цих питаннях занадто низька. 7 людей вважають, що це пусті балачки для піару. І одна людина позначила, що керівництво взагалі нічого не робить. А так, воно робить все можливе, ніхто не вибрав собі цього пункту. Пане Ярославе, як ви гадаєте, чому люди вважають, що влада нічого не робить, лише робить вигляд? Ви зараз є представник влади, я розумію, що вам не просто відповідати на це питання. Бачите, я скажу, що от в нас громада, вона не є зовсім обізнана в тих питаннях, взагалі, от в будівництві, в роботі міста. Поверхнево. Люди, вони, бачите, закріпачені тією ситуацією суспільно-економічною, яка склалася. І їм зараз не до пам'яток. Але сам факт того, що в свій час пам'ятник, допустимо, замок Люберта отримав перше місце в Україні, він говорить за себе. Тобто не зовсім так все погано в нас є, як... Ну, але ви бачили опитування, так. Люди навіть не знають, що це пам'ятка. Так, звичайно. Але то, що Ігор Володимирович каже, він має рацію. І нам треба формувати свідомість людей щодо того важливості збереження культурної спадщини в місті, тому що у нас старе місто не тільки заповідник є історичною зоною, у нас вулиця Леся Українка, це є історичний ареал. У нас площа театральна вже стала історичним ареалом. І нам треба ці території зробити історичним ареалом, закріпити і зробити таку охоронну територію для цього всього. От я би з вами хотіла сьогодні поговорити саме про окремі пам'ятки, окремі історичні місця. Дивіться, сам факт, розумієте, от є багато таких причин, через що не йдуть, допустимо, інвестори в заповідник. Тому що заповідник треба доглядати, і його треба формувати його образ. І те, що, допустимо, ту малоцінну ветху забудову не дають приватизувати землянки, воно якби створює такий негативний фон сприйняття заповідника. Це раз. По-друге, я кажу, що немає державної підтримки власне от цього від реставрації пам'яток і археологічних досліджень немає. І місто просто не готове для такого, щоб вкладати кошти, для того, от Золотородська награла, що 300 тисяч гривень, для того, щоб провести там пів гектара території до досліджень. Тобто суспільство не готове, і навіть люди не готові, які там будуються, платити Златогорському гроші для того, щоб він провів ці дослідження. Якщо ви вже заговорили про Олексія Златогорського, ми з ним поспілкувалися, зустрілися, давайте подивимося сюжет. Директор підприємства «Волинські старожитності», він, до речі, каже, що він може пошукати ці гроші десь і в меценатів, і гранти, залучити не тільки від влади. Але влада мусить теж йти на зустріч і розуміти, для чого це робиться, а не тільки руйнувати і заважати. Давайте подивимося. Сюжет. Вся політика направлена
на те, щоб не зберегти, а знищити. Для мене таким лакмусовим папірцем стала П'ятницька гірка і будинок Пузин. Коли там розпочали до приїзду прем'єр-міністра Азарова будувати ЦНАП і до нього підводили водогін, то на П'ятницькій гірці було виявлено поховання 11 століття з прикрасами відповідними. Ми тоді провели зустріч робочу Святослав Євгенович Кравчук, Микола Ярославович Романюк, Матвіїв та інші. І домовилися, що я буду шукати інвестора, оскільки місто не мало кошти на проведення широкомасштабних археологічних досліджень. Все це, по-перше, залишилося бісінками, а в кінці розмови він сказав таку конкретну фразу. От я зробив будинок Пузин, а мене за це критикують. Ну не зробив ти будинок Пузин, ти його знищив. В любій європейській країні за знищення такої пам'ятки, це найдавніший будинок в історії Луцька, просто би сидів би в тюрмі. От на цьому місці вони планували будувати автостоянку. Якось поки що вдалося це заморозити, але не факт, що це буде заморожено найближчі роки. Ось там, де зараз стоять машини, там проходила траншея під водогін. І там було знайдено 4 жіночих поховання з прикрасами. Тобто могильник людей 11 століття, які проживали тоді на городищі, а тепер там замок Люберта знаходжений. Тут кругом, можна сказати, і в ту сторону, і сюди на нас йде це поховання. Якщо його дослідити широкою площею, нормально, то можна досить багато секретів з історії Луцька привідкрити. Зараз в старому місті розкопки проводити практично нереально, там глибина сягає 7-8 метрів, тут метр-два, тобто провести тут археологічні дослідження, і тоді я підготував кошторис. Скажімо, невелика сума, це на той період 300 тисяч, але Романюк сказав, і розцінки в тебе. Ну, в мене не розцінки, в мене державні розцінки. Я підійшов з того, що площа майже пів гектара, що це необхідно працювати не тільки археологом, антропологом, а ще обмежена житловими забудовами, тому що не факт, що під цим будинком нема цих поховань, які ми не розкриємо. Під цими будинками нема поховань. Не треба сухих фонтанів. Достатньо, якщо я тут, наприклад, відкрию мостову, яка існувала там в 14 столітті з дерева, чому б її не зробити так, як в Бресті, як в Новгороді, під скло, щоб кожен мешканець міста, відвідувач, турист міста міг подивитися, який же нас Луцьк був там 600, 700 або 1000 років тому. Я завжди кажу дві речі, що ця спадщина належить не лише лучанам і людям, ця спадщина належить всій Європі. Тобто ми так чи інакше, можливо, колись знову повернемося до Європи, але 1000 років назад, 600 років назад ми були Європою. І те, що ми зараз знищуємо, ми наносимо таку шкоду і самоусвідомлені європейці. Отож, ми маємо ситуацію на П'ятницькій гірці, коли фактично археологи не можуть далі дослідження проводити, коли заради будівництва ЦНАПу і облаштування ЦНАПу так фактично історію десь потиснули і археологію на задній план, і нікому це не цікаво. От ви, до речі, перед тим теж сказали, що не цікавляться заповідником і територією. Мені здається, що це питання менеджера, щоб зацікавити ефективного. І не завжди те, що є і становить історичну вагу, воно повинно, навіть не повинно, воно ставитися в сферу приватизації, скажімо так, питання. Це не можемо ми давати дозвіл на приватизацію землі в заповіднику. Хіба ні? Чи я не так вас зрозуміла? Звичайно, я рахую, що ці охоронні в охоронних зонах пам'яток національної місцевого значення не можна. Але є в нас малоцінна забудова, яка займає десь відсотків 30 заповідника, і яка в занедбаному стані. Що це за забудова? Це приватна забудова, яка залишилася початок 20 століття. Початок 20-го століття, протягом 20-го століття, яка вже надзвичайно в ветхому стані. І люди
для того, щоб там прожити, якщо вони орендують землю, вони мають заплатити в десятки тисяч гривень за оренду землі по тих збережних розтінках. Тобто люди не зможуть утримати ці будинки, їм треба обирати або їх залишати, а продати не зможуть, оскільки земля не приватизована. І коли ми розробляли план зонування, так звані правила забудови, то ми передбачили, що ця забудова, вона якби залишається житловою забудовою. Це вздовж стира, там де, от, звичайно, виокремленням тих пам'яток і тих охоронних зон. Тобто ми маємо переглянути взагалі підходи до заповідника. Ну, звичайно, насамперед ми маємо розробити історико-архітектурно-опорний план і дати оцінку кожному будинку, доцільності його там збереження, чи реконструкції, чи знесення. Тобто має бути такий всесторонній підхід. Але так як в Європі робиться, навіть в Європі навіть пам'ятки приватизовують для того, щоб зберегти, тому що людина, вона більше зможе досягти, більше може утримати, ніж держава. Держава вона показала неспроможність взагалі утримувати ці пам'ятки. В Європі, можливо, є в людей розуміння, так, що це треба. І ми маємо формувати європейський рівень підходу. І ми бачимо, що держава з часів заснування Радянського Союзу, вона навпаки руйнувала, зносила ці церкви і нічого не доглядає ще й досі. Ну, пам'ятки – це не тільки церкви, пане Ярославе. І нам до Європи ще насправді дуже далеко, до їхнього мислення і ставлення до пам'яток культури теж дуже далеко. Тобто, дивіться, якщо в нас заповіднику буде там багато будинків, які в такому напівзруйнованому стані, напівзруйнованому стані, звичайно, це не є, буде привабливо для туристів, і це не є якби рівень не буде відображати рівень нашого міста. Тобто ця політика також повинна бути для того, щоб і розумна стратегія в цій справі, що ми маємо, щоб бізнесмени туди вкладали гроші, і щоб люди утримували. Тобто, або зробити людям такі нестерпні умови, щоб вони змусили було піти і комусь повідати, або так. Ви зараз апелюєте фактично до істориків, краєзнавців, які проти приватизації. І пана Ігоря прошу відповісти, що робити з цими людьми, які живуть у старих будівлях. Ви знаєте, хочу крапку поставити. У нас дуже багато маніпуляцій біля питання заповідника, біля питання приватизації, біля питання його розвитку, біля питання туризму. Перше, заповідника в Луцьку немає. Де-факто його не існує. Де-юре він є. Заповідник – це зовсім інше бачення. Заповідник – це територія, яка зберігає, це комплекс пам'яток, це територія, це охоронні зони, це дух епохи, який там є, це археологія. Це коли ти попадаєш, ти поринаєш на 300, на 500, на 700 років назад, і ти бачиш те місто, відчуваєш те місто, як воно формувалося, його генезу, як формувалися пам'ятки, як відбувалися якісь історичні події, ти це відчуваєш. На даному разі ми маємо велику територію, яка віддана вотчину нашим чиновникам. Створена там така корпоративне товариство, дирекція заповідника, яка слідкує за чим? За того, щоб здати в оренду Луцький замок, отримати якусь копійку, і бажано, щоб та копійка осіла в кишені, а не пішла кудись. Більшість того, що відбувається в Луцькому замку, це осідає в власних кишенях. Я можу ці факти довести реально, хоч завтра відкрити будь-яке кримінальне провадження, якщо воно буде відкрите нашими правоохоронцями, які потім не побіжать там до міського голови, чи що за земельною ділянкою. От. Тому питання заповідника треба нарешті то його створити. Той, який був створений там в 85-му році заповідник, там були дійсно люди, які горіли ідеєю його створити. Це пан Метельницький, покійний нині, пан Колосок. І ті люди, вони створювали той заповідник. Це була історична зона. Те, що зараз робиться, це антураж для будівництва блатних. Тому що в нас там і заступник губернатора побудувався, начальник УЖКГ, нинішні депутати Верховної Ради тулить свої будиночки. І не проблема цих будиночків Ветхого фонду, що вони чимось спотворюють цю територію. Ні, там якраз проблема цих скоробагатьків, які хочуть подолати свої комплекси за рахунок присутності в історичному місці. Тому що більшість з них, пробачте, приїхали з якогось забитого колгоспу. Я не говорю про села. Села мали велику культуру. А це дійсно оце покоління колгоспників, які дорвалися до міста і хоче просто-напросто десь подолати свої комплекси за рахунок виду на Луцький замок чи на виду на костел. Їх не цікавить історія. Їх цікавить одні гроші. Оце основна проблема. Тут кажуть, проблема з приватизацією. Та ні, приватизацію не проблема. Старе місто, воно вже все приватизоване. В старому місті 25 ділянок приватизованих, це особливо цінні державні землі історико-культурного призначення, приватизація яких повинна відбуватися за рішенням Верховної Ради. Вони приватизовані.
Купа ділянок, які роздані в оренду, про які так бідкається наша влада, розказують, що такі гроші люди платять. Ці роки вони взагалі нічого не платили. Ви бачите там якісь зростання, там ростуть якісь там, я не знаю, атракції, історичні об'єкти, біля будинку хоча б ви прибирали. Дивіться, скільки там смітників. В старому місті є три величезних сміттєзвалища. Буквально є одні, які світлини, от якщо зайдете в інтернет, люди кидають їх з року в рік, і воно на тому самому місці. Будинок Плитниця 7. Заді нього є ціле сміттєзвалище, яке ще було за директора, минулий директор, якого, слава Богу, убрали. От, там зробив сміттєзвалище і казав людям, що вони в те будівлю зносили. Є величезне сміттєзвалище біля синагоги, яке просто зносять роками вже, там роками зноситься, яке вже штрафували у ЖКГ, я піднімав питання прокуратури, вони приходили, воно до сих пір знаходиться. В старому місці спільно з Службою безпеки проводилася перевірка відносно приватизації. 225 об'єктів незаконної приватизації. Половина, 80% наших пам'яток давно приватизованих. Так що не треба розказувати про приватизацію. Старе місто, воно вже давно приватизоване. Приватизували її скоробагатьки, приватизували її люди, які мають гроші. Але ви бачите результат. Нічого поганого в тому нема, що люди там би приватизовували, робили. Так вони нічого не роблять. Вони беруть об'єкт і тупо його знищують. Подивіться, який от об'єкт є приватизований, такий класичний приклад, от Олексій Златогорський згадував там в інтерв'ю, про будинок Пузин, який був знищений нинішнім мером, фактично знищений. Це пам'ятка, найстаріший будинок міста Луцька 16 століття, який був просто знищений, тому що з нього його спотворили. Зробили красиво цей так улюблений стиль 5 років останні. Знаєте, коли немає фаховості, немає ніяких підходів, красива картинка. От будинок Пузин, він знищений. Оце приклад приватизованого будинку. Причому люди самі волали до влади, не робіть, не лізьте в наше житло. Ви хотіли його зробити, ну зробіть нам хоча б фасади. Його просто знищили. Ми відкрили кримінальну справу, вона пішла тихо, тому що це бюджетні гроші. Ну хто ж посадить там мера чи губернатора? От, ви розумієте? Тому ці маніпуляції, це чистої води маніпуляції, розраховані людей, які не свідомі, не знають того всього. Я кожне своє слово готовий підтвердити документами. Розумієте? Але проблема в тому, що апелювати, то нема до кого. Тому що в старому місті будуються прокурори, мають свої там земельні ділянки і так далі. Питання втулити особняк. Історія нікому не потрібна. Історія в нас, антураж, все. Пане Ярославе, ви маєте що сказати на це? Звичайно, я би почав з того, що ці об'єкти, які я назвав, особливо будинок Пузин, не робив мер, а робили люди і проєктували люди, які мають освіту. І я рахую, що ці проєктувальники, які проєктували, які мають технічний нагляд, вони б мали нести відповідальність. Тобто, як казав колись з Радянського Союзу, кожне порушення має прізвище, ім'я по батькові. І знаєте, мер, він якби загальний менеджер, він не може проєктувати, він не може слідкувати, він не може приймати в експлуатацію. Це раз. По-друге, дійсно, цей будинок дійсно спотворили, це 100%. Я бачу, що він взагалі не виглядає на пам'ятку зараз. Там і вікна, і покрівля, і карнізи, ну зовсім якби не з тої епохи. Десь епохи Брежнєва, можна сказати. От. Але, розумієте, коли ми розглядаємо заповідник, ми не можемо розглядати однобоко його. Ми маємо розглядати життя тих людей, які там живуть. Бо мені дуже часто приходиться бути. Я от коли зайшов на вулиці Кафедральній біля колишньої тюрми, і там живе в одній кімнаті 5 дітей і жінка, і немає там вбиральні, немає кухні, немає, це все жахливо. І люди, які там живуть, розумієте, вони позбавлені елементарних норм життя. Тому що в цих в'ятких будинках вони живуть, і в них немає перспективи до будови, розбудови. Ми їх законсервували, ми не даємо їм розвиватися. Тобто ми маємо або їх відселити, якби щоб це цивілізовані держави, або створити умови, щоб вони могли купити собі за цю землю чи за якусь квартиру і жити там. Тому що якщо взяти той генеральний план, який був колись зроблений за Метельницьку, то він там взагалі пропонував, що там взагалі там жодного приватного будинку не мало бути. Там мали бути якісь алейки, доріжки, і тільки залишалися кругом пам'ятки. Ну, люди живуть, і треба відповідно до того, відповідно, вони хочуть там якісь ремонти робити, поточні ремонти, капітальні ремонти. І тому це система. От. Але тут же, звичайно, велике значення має і дирекція заповідника. Вона має фактично слідкувати за цим.
Тобто вона як господар має дуже ревниво і за археологією, і за фасадами слідкувати, і за добудовами, і це все має бути вчасно виявлено. Ми бачимо, що так не є. Не стежать, але ми зараз дуже заакцентували увагу на заповіднику нашому. Просто час обмежений передачі, а маємо поговорити ще про інші об'єкти. Влада не чує насправді фахівців, не чує істориків, краєзнавців. Я мала можливість у цьому пересвідчитися, зокрема, коли на комісіях відповідних профільних розглядалося питання встановлення цього пам'ятника Небесній Сотні і Василю Мойсею, категорично Сергій Григоренко, секретар Луцької міської ради, відмовлявся чути фахівців, їхні думки, і в результаті постав той пам'ятник, який постав. І з істориком Оксаною Сущук я поспілкувалася саме про меморіал вічної слави, який є у нас у Луцьку. Прошу, давайте подивимося сюжет і коментар фахівця. Радянської епохи. Коли я приведу сюди туристів, своїх колег, студентів, я скажу, це місце радянської епохи. Тут все діє радянщина. Звичайно, як би ми до нього не відносились, яким би наш спадок не був, але він є наш спадок. І в будь-якому сенсі його потрібно берегти. Немає жодного пояснення, немає жодного банера, немає жодної інформаційної дошки. Іноземець чи турист, він не може зрозуміти, що є меморіал. Це пам'ятка екології, бо там є маленька дощечка, що це пам'ятка екологічна. Чи це пам'ятка природоохоронна, ми не розуміємо. Ми повинні, коли заходимо в меморіал, ми зрозуміти концепцію цього місця, тобто його функціональне призначення. Чи це є просто камінь, щоб раз в рік до нього прийти, покласти квітки і гарно сфотографуватися і показати, що це було красиво. Чи цього не робити, а прийти, щоб воно мало постійне функціональне значення. Тобто, коли є меморіальна дошка, чи меморіальний пам'ятник, чи взагалі парк меморіальний, він повинен існувати, він повинен жити в громаді і давати якийсь результат свого життя. Тобто, це не повинен бути один камінь. Камені нам не потрібні. Нам потрібно, щоб це було освітнє і культурне якесь значення. Щоб це давало значення для майбутнього покоління. Я лучанка. Я жодного разу не бачила, щоб тут проводились якісь уроки історії. Щоб тут проводилися якісь методичні заняття історичного факультету. Він поблизу це буквально... Жодного цього нема. Натомість, коли я приймала участь у міжнародних семінарах і була у відповідних меморіальних місцях, ці місця живуть. Там є групи, там приходять діти, там вони якісь займаються заняття активно, вони бігають, вони шукають якісь пам'ятки, потім самі залучаються до його коментування, тобто вони рефлекторно до того відносяться. Ці пам'ятки живуть. Я думаю, рідко хто з наших лучан бачив, щоб тут проходили туристичні групи, екскурсовод розказував про кожне це місце. Але разом з тим, наприклад, якщо я була б іншим екскурсоводом, там, чим я, чи не лучанкою, якби я вела якусь групу, я теж не могла б знайти, по суті, немає жодного путівника, я його не бачила. Де є яка пам'ятка? Занепокоєння виникає інше. Це оця стелла, присвячена героям Майдану, загиблим героям Майдану. 20-те століття нести пам'ятку 21-го століття. Чи варто це було робити? Чи, можливо, варто було взагалі створити окремий меморіальний парк? Тому що він вже має для іншого покоління своє навантаження і смислове, і емоційне. І історичне пам'ять там вже буде. Тобто це абсолютно інша епоха. Чи варто дві епохи суміщати? Це знову камінь. Це знову неживий камінь, який раз в рік приходять і кладуть помпезно квіти. Ви дивитеся передачу «Під градом змін». Говоримо сьогодні про історико-культурні пам'ятки нашого міста, про ті, які вже знищені, ті, які ще збережені, але їх можуть знищити. І от меморіал, кажуть, один із таких. Вже є
в фаховому середовищі така думка, що його зараз можуть знищити, тому що почався процес дерадянізації, декомунізації, а меморіал – це символ радянської епохи. Пане Ярославе, заспокойте нас, чи спростуйте, можливо, ці чутки, чи підтвердіть їх? Я скажу про свою особисту думку. Меморіал є пам'яткою історії культури національного значення. І він проєктувався як один комплекс цілий. Тобто навіть ці пам'ятки, які там стоять, вони якби не вписуються це все. Якщо ж ми зараз починаємо робити реконструкцію, фактично він втрачає статус меморіалу. Це вже не буде меморіал. І взагалі ідея зараз, є така ідея робочої групи, яка була створена, ідея робочої групи провести його реконструкцію. І відповідно із демонтажом елементів, тої зірки, яка є, орденів, написів, особливо цим такий напис там є партійним працівникам, які загинули від рук буржуазних націоналістів. Багато є орденів, медалей, які плануються. Ну, мені розумієте, я особисто, як архітектор, я не бачу цього. Я бачу його якби один комплекс, хай би він залишився для нащадків. Це все мені воно. Тому я виріс в державі, в епоху, я кажу, всім з Радянського Союзу. Хоча я більше, значить, ну якби про українську бачу, але мені воно розумієте, це пам'ятка. Це та пам'ятка, яка була зроблена в свій час, і хай би вона залишилася для нащадків. А щось своє треба робити окремо. Окремо робити не на колишньому кладовищі, не на не на уламках оцього меморіалу. Так, от у людей немає розуміння, що це кладовище. І не можна творити нову сучасну історію, руйнуючи стару історію. Це добрий шмат історії. І його хочуть знищити, пане Ігорю. Знаєте, це зараз велика проблема. Коли питаннями декомунізації займаються комуністи, у нас тільки комунізм і виходить. Тому що дивлячись на те, як робиться, як було створено цей закон, який прописаний, те, що зараз відбувається, ну це чистої води большевізм, тільки вже під іншими гаслами і прапорами. Тобто давайте до основання затем і будемо затем. Давайте, хлопці, спочатку будемо затем робити, а тоді вже будемо ламати чи не ламати. Ми знову ж таки ламаємо власну пам'ять. Замість на того, щоб приводити на меморіал дітей, показувати їм, яку ми мали історію, показувати правдиву історію, навіть ті символи, які залишилися, розказувати біля них, скільки було людей знищено, скільки було крові пролито. Ми просто його хочемо стерти, і знову ту сторінку, мабуть, прийдеться ще раз написати. Тому нашим дітям навіть немає де приклада показати тої ганьби, того приниження, то так само. Те, що робиться на меморіалі, ну це совок чистої води. Оце тулення оцих пам'ятників, оцих могил, оцього всього, це натуральний совок. Тому що це є цілісний, дійсно, пан Ярослав каже, що це є цілісний комплекс, який не варто чіпати. Я пам'ятаю, я розмовляв одним із авторів, ну співавторів того, паном Наконечним, який розказував мені історію того, як воно відбувалося. То там буквально по пилинці думалося, що туди внести, як туди. Люди їздили десь в Волгоград, там дивилися, як ті пам'ятники створювалися. Там був фаховий підхід. Зараз просто давайте втулимо туди могилу циганам, могилу ще комусь там зараз. Вчора до мене зв'язуються люди, а давайте там якийсь камінь поставимо тим, хто був призваний в АТО. Ще якісь речі. Ну, не треба створювати це. Ну, от будинок Головання зараз перетворився в таку велику свалку. Розумієте, коли є естетика, а коли його забардзо, то виходить вже якась така свалка історії. Меморіал треба залишити в спокої. Меморіалі є багато могил і німецького періоду, і польського періоду. До речі, ми виступали з ініціативою, щоб коли клалися плити і робилася реконструкція меморіалу, щоб підняти ті польські могили, які знаходяться там, і по них не топталися. Це нікому не цікаво. Було цікаво відтулити той базальт, тому що фірма одного із синів керівників обласної держадміністрації, треба базальтові ці всі плити було поміняти, щоб заробити на тому гроші. Є зараз хороша пропозиція нашої експертної групи з питань розвитку і збереження історичного середовища створити оці всі речі, переносити на створити меморіальний комплекс за ЗАГСом, РАКСом нашим. Там є парк, який занедбаний. Фактично, там тільки сміття поприбирали десь місяць назад, після того, як ми почали говорити про те, що треба зробити там меморіальний комплекс. Зробити комплекс такий парк героїв. Будь ласка, давайте туди переносити ці, подивимося його концепцію, запросимо фахівців, туди будемо переносити оці пам'ятники, могили і так далі. У нас є величезний парк занедбаний з пам'ятником, про який взагалі ніхто не знає, розстріляним дівчатам, які знаходяться на вулиці Потебні. Там сміття
море, давайте зробимо там меморіал. Чому ми ламаємо історію того часу, а не творимо історію цього часу? Я говорю, хлопці, от ви хочете меморіалізувати УПА, героїку? Де меморіали? Чому ви тулите знову на ці радянські меморіали? Якщо це антагонізм взагалі історичний, там, якщо ви кажете, комуняки лежать, то чому ви, хлопці, УПА туди ложите? Давайте хай комуняки, як ви називаєте, лежать на комуняцьких кладовищах, УПА лежить на своїх кладовищах. Але ті меморіали будуть нічим не гірші, як зробив Радянський Союз. Оце питання зносити зірки, ламати, робити стелу, як пропонується матері Україні, чи там викопувати могили. Була пропозиція, до речі, на комісії обласної ради викопати могили і перенести, тому що там люди ніби там до НКВД чи до чого мають відношення, перенести туди ближче до історично. Розумієте, не треба питання декомунізації і речі, які мають собі раціональне, перетворювати в фарс. От у нас чомусь оцей більшовизм перефарбований, зараз починає домінувати. Ми бачимо це наглядно саме на цьому. І по перейменуваннях вулиць в тому числі. От зараз це взагалі щось. Я передивився вчора список тих людей, які входять в комісію по декомунізації. Ну, ви знаєте, там фахівців немає. Там є начальники ЖКГ, там є люди, чиновники і так далі. Жодного фахівця, який займається незаангажовано історією. От мені здається, все треба починати з фахівців. Якщо ми будемо мати фаховий підхід, ми не будемо мати тої дебілізації замість декомунізації. І це на даний момент дуже важливо. Ми маємо вже не перший випадок, коли нищаться могили в місті, але в нас дуже швидко з'являються нові церкви. І це теж тенденція. Я хочу зараз вас підвожу до інших змін, які можуть відбутися найближчим часом у нашому місті. Нещодавно Луцький міський голова на своїй сторінці у Фейсбуці розмістив фотографії проєкту «Змін на вулиці Лесі Українки», центральна вулиця міста. Пане Ярославе, хто є автор того проєкту? Це приватна організація. Ви його бачили ж, правда? Ви мусили бачити, посада зупиняти. Я його бачив в інтернеті. Теж в інтернеті побачили. Це розумієте, кожна проєктна організація має себе презентувати, вона себе спрезентувала. Ця проєктна організація, я в тому бачу досить великий позитив. Тому якщо мер розмістив саме цей проєкт, очевидно, він йому сподобався саме цей проєкт. Звичайно, мер має право на таке, але він ще не прийшов через нашу призму у наше управління. Це воно має як презентація, якби ідеї, і вона і саме в обговоренні цієї ідеї буде народжуватися істина, я думаю, в цей час. Він дав можливість принаймні лучанам висловитися. Висловитися, це вже добре. І ми поспілкувалися з однією з активних лучанок. Вона нам порозповіла своє бачення того, чи реально втілити ті зміни на вулиці Лесі Українки. І ви заодно можете побачити, що ж це за проєкт, які ж це світлини, які зміни передбачаються. Давайте подивимося цей сюжет. Перше, мене дуже потішило, що міський голова виставив це на обговорення. До проєкту є дуже багато запитань, оскільки мені здається, що в ньому поєднано дуже багато непоєднуваних речей. Виготовлений він, чесно кажучи, якось так на швидкоруч. По-перше, абсолютно незрозумілою для мене є встановлення каплички. Вона, згідно проєкту, повинна розташовуватися біля монастиря Тринітаріїв, сьогодні це військовий госпіталь. От колись в цьому місці, звичайно, так само стояв і костел, який належав Тринітаріям, згодом пізніше Іверська капличка, яка була знесена. Відповідно, це місце вимагає такого дослідження. Але ж, якщо ми говоримо про сьогоднішній стан, то там сквер, який варто було би облагородити, облаштувати, в якому могли би сидіти не тільки місцеві п'янички, але так само відпочивати лучани. Адже наша така активна міська зона, вона практично завершується на перехресті сенаторки Левчинівської та Лесі Українки. Що дасть капличка, я не розумію. Я не вважаю, що в нас замало культових споруд у місті. Мене дуже здивувала пропозиція облаштувати велодоріжку. Мені здається, що в нас в місті, якщо вже виникає якась ідея, то вона починає дуже активно втілюватися у життя, часом просто теж не продумано. Почали з'являтися велодоріжки, це дуже добре, окремо можна говорити про ті недоліки, які є, але факт і фактом, нарешті в нас є, можна вже рахувати, напевно, кілька кілометрів навіть тих велодоріжок назбирається після завершення всіх реконструкцій. Але тим не менше, вулиця Лесі Українки не настільки широка, якщо врахувати сучасні межі з цим озелененням, які зараз є. Пропонують велодоріжку, яка буде не відгородженою від потоку
пішоходів. Тому мені здається, що все-таки це буде досить умовна така межа. По-друге, виконання велодоріжки. Так, у нас почали знаходити і викопувати трилінку в різних місцях, але велодоріжка з трилінки – це просто такий от фантастичний масаж для велосипедистів. Їздити по ній буде незручно, а по-друге, я думаю, що все-таки нереально просто через те, що люди в нас по велодоріжках все ще ходять. Якщо робити велодоріжки, то на даному етапі їх потрібно дуже добре ознаковувати і дуже добре відгороджувати від пішоходів, тому що люди поки що все ще не навчилися. Мені здається, що такі речі насправді можна тестувати, тому що якщо є пропозиція поставити лавку посеред дороги, то ніщо не заважає зробити це зараз, зробити це під час якогось великого свята і подивитися, чи тут буде пробка з людей, чи тут люди будуть сидітимуть і вони будуть щасливі, як це змінить взагалі атмосферу міста. Я взагалі прихильник того, щоб будь-які зміни в міського простору робити після попереднього такого якогось живого дослідження. Мені подобаються ті проекти, які роблять у Європі чи у Львові була така практика, де один зі скверів і площу облаштовували власне за участю жителів, був майстер-клас, куди принесли вуличні меблі, люди пробували їх різним чином використовувати. На цьому зручніше буде посидіти в напівлежачому положенні, тут зручно почитати, там зручно посидіти більшою компанією. Бажання позитивні, але підходи все-таки застарілі і не дуже виправдані. Отож, як бачимо, має з'явитися велодоріжка на Лесі Українки з трилінкою, має з'явитися лавка посеред пішохідного проходу, по суті, має з'явитися, там є Олена, просто ми з нею не встигли про це поговорити, дуже обмежений час передачі, щоб дати цей обговорити можливість. Такий невеличкий рушничок візерунковий, ну, який не зовсім вписується, як на мене, на мій погляд. Ну і має з'явитися ще одна церква, капличка на вулиці Лесі Українки. Я вас прошу дуже коротко, з огляду на те, що мало часу, висловити свої думки з приводу цього проєкту. Чи доцільно ці зміни запроваджувати? Чи, можливо, щось ви би лишили, а щось все-таки варто відмовитися від якихось нововведень? Пан Ярослав. Насамперед хочу сказати, що вулиця Лесі Українки – це не тільки те, що зверху, це є земний простір, це є комунікації, які вже, ну, вже в свій термін. Якщо взяти оцю ливневу каналізацію, вона вже майже зруйнована, тому що вона була в свій час виготовлена по тих радянських технологій, і цей весь бетон вже зруйнований. Тобто йде, чи є необхідність заміни підземних комунікацій. Відповідно, можливо, будуть якісь археологічні дослідження проведені. Цю вулицю перетинають дві вулиці, ми знаємо, Галички Головичівни, і, значить, Сенаторки Личанівської і Кривий Вал. Ці також так само історичні вулиці, які перетинають, які би треба було так само в камені відновити в тому первозданому виді. На цих вулицях ми маємо перед якісь скверики, ми бачимо особливо біля мистецтва, на перетині вулиці, там де нас художній фонд, там вже скверик сформувався, там через дорогу також треба скверик. Тобто в нас ще є дуже цікаве місце, сквер там, де пам'ятник Бойко, такі от оазиси. І, звичайно, вулиця є пішохідною, вона має бути зручно для людей. Тобто ми маємо йти зручно по цій плиці. Звичайно, по трилінці незручно йти. Там дійсно, але вона історична плиця, і треба дійсно фрагмент показати, як у вигляді велодоріжки, для того, щоб показати, що це от, якби, історична якби, частина історії. Але ж велосипедисти кажуть, що неможливо їхати по трилінці. Ну, кажуть, я можливо, і кажуть, але я думаю, що це... Ви їздите на велосипеді? Їжу, звичайно. Я сумніваюся, що незручно. Якщо її положити нормально, без швів, нормально, я думаю, що не треба з великою швидкістю їхати, наприклад, 60 км чи 50. А їхати швидкістю 10 км по вулиці. Але я це історично. Думаю, що треба пересадити чиновників міської ради на велосипед. Бачите, я не чиновник, я член спілки архітекторів. У мене великий досвід є. Я в свій час і проєктував цю вулицю. Я себе, ну, зараз презентую не тільки як чиновника,
а як архітектора. Я була на цій вулиці. Вчора ми там знімали, спілкувалися з Оленою, і я вам так скажу, що я коли подивилася, там є малі архітектурні форми, там є літнє кафе, там є ця пішохідна зона. Насправді, я не уявляю, як цей проєкт втілити, поставити лавку ще посеред тротуару. Чекайте, бачите, ми зараз говоримо вже дуже конкретно, ми не маємо говорити конкретно, ми говоримо за концепцію, маємо говорити. Тобто, треба її, одночасно треба. Треба показувати історичне підземне середовище, по історію, треба. Треба відновити ці вулиці, які перетинають, треба. І сквери треба. Тобто оце ми маємо говорити. Ну я, для мене також важливо і ще фасади, і дахи, якби я бачу це. Я бачу в комплексі. Я бачу також в порядкуванні транспортної системи, щоб не їздили ці машини по цьому, так зробити так, значить, щоб не їздили по вулиці, не стояли, парковки там не була. Тобто ми маємо зробити образ Лесі Українки, пішохідної сучасної вулиці, яка зручна для людей і яка є якби візитівкою. Тобто зв'язок з старим містом, з центром, тобто цей цілий пішохідний маршрут, історичний маршрут, який би приваблював туристів. Ви у Львові раз, ви були останній раз на цій площі центральній, там вночі люди сидять, п'ють каву. Так само я би думав, мені було приємно, якби ми зробили таку вулицю, якій би було приємно каву, і спілкуватися, якби з цієї вулиці, я би навіть був радий, якби було в Луцьк центром губернії нової. Якби це було б добре, це було б взагалі дуже добре. Ну, ви знаєте, може вночі тобто, там це, люди якби, візитівкою має бути ця вулиця. І треба зробити такий образ її. Звичайно, треба поспорити, аби зараз не можемо говорити за лавку, де вона має стояти, де скульптура. Ми маємо казати, що ідея така, от така. А вже на основі тої ідеї формувати вже бальєркатурні форми і мощення. Я дуже хочу вірити в те, що влада почує. І мер недаремно виставив це на огляд і на коментарі людей. Він все-таки буде їх читати і дослухатися, тому що вже він там зреагував на критику не зовсім схвально. Ну, але критика мусить бути, якщо вона конструктивна. Пане Ігорю, кілька слів вам буквально даю. Ще ну, якщо коротко схарактеризувати те, що я побачив, і те, що взагалі тенденція, та, яка зараз є, це я б сказав би так. Савок вдів на себе вишиванку, взяв в руки Христа і прав Європу. Оце те враження в мене від тої концепції і від того, що настрою, який зараз є в місті. Оце будівництво церкви, яке ви згадували, це в нас виходить, колись комуністи, я не знаю, що там, пам'ятники Леніну ставили, ми зараз церкви ставимо на кожному. Причому духовність світова не збільшується, ну, можливо, якийсь бізнес росте чийсь. Церкви стоять напівпорожніми, люди опускаються в своєму культурному і в духовному рівні, а ми тулимо це на кожному кроці, скориставшися ситуацією. Ну, я розумію, чому цей виник проект. Це зараз вибори, меру треба щось показати, за стільки років нічого не зроблено в історичному середовищі, центр міста, ну, хоч картинку покажемо. Втулити церкви теж вигідно, тому що зараз електорат йде в церкви, треба, щоб вони голосували, вже в церквах почалася пропаганда, що давайте підтримуємо, бо такі хороші. Оце основна концепція, яка є. Що треба для того, щоб це було? Дійсно, треба повернути історію. Оце питання театрального майдану, от наглядний приклад того, що говорять про старий ринок, ми сьогодні торкалися ту тему. От понаставили оцих ларків. Пробачте, це як в 90-х десь на якась, ну я не знаю, автостанція. Оце говорять, будуть продавати сувеніри і так далі. Оце, що хочуть модель зробити в старому місті на рівні старого ринку. Подивіться в центрі, оце є воно те, що хочуть зробити там. Якщо говорити пам'ятник Бойку і встановлення тої церкви, ну я не знаю, кому входить така, не знаю, нав'язлива ідея втулити ту церкву, причому на вся вулиця в нас як взльотка, немає де присісти, батькам нема з дітьми де вийти. Давайте знімемо пам'ятник Бойку, бо він комуністичний, ніхто не знає його історії. Те саме КПЗУ стало основою УПА, і всі хлопці пішли туди в ліси, це нікого не хвилює. Я кажу, бібліотеки, шановні панове, бібліотеки. Щоб займатися історією міста, треба почати читати. Читати історію. Якщо б наш мер хоча б відкрив одну книжку і хтось йому порадив, розказав про історію міста, можливо, він би дивився на його розвиток іншим. Ну, я розумію, що зараз час комерційний, займається зовсім іншим. Тому такі проекти не мають права бути в місті, яке колись було Лучиськом великим. Це все-таки місто. І тому не треба там тулити церков, не треба тулити вишиванки, треба зрозуміти, що ми не рухаємося в Європу. Ми Європою були ще до того, коли Європи як такої не було.
перші князі Волинські, Волинська держава існувала до того, що як появився Володимир. Ми це забуваємо. І Луцьке князівство було таке саме, як і Волинське князівство. Ми говоримо про короля Данила Галицького, Волинське князівство. Ми не згадуємо, що на тому рівні було і Луцьке князівство, яке стало основою. Давайте все-таки повертати Луцьк Луцьку. От тоді ми можемо розробляти концепції, говорити, дискутувати і так далі, але вже на фаховому рівні. На цьому рівні дискусії неможливі, це жах. Маємо вже завершувати нашу розмову, але я не можу не поцікавитися у вас, пане Ярославе. Я спілкувалася із Олексієм Золотоворським, і він розповів про те, що має з'явитися багатоповерхівка на театральному майдані. Чи відповідає то дійсності, чи дійсно такий проект розглядається, і де влада справа, бачить? Що ми свій час, так, коли давали землю в оренду підприємцю, там, власне, була передбачена реконструкція вбиральні, і він дав містобудівний розрахунок, де, звісно, там була біля на вбиральні, була там десь 4 поверхи, здається, був споруда, я пам'ятаю, таке було. От. І розумієте, в нас є зараз 3 таких забудовники, які хоче. Це собор на чолі з Михаїлом, хоче будувати консисторію розбудовувати, також багатоповерхівку має бути підземний торговий центр з підземним переходом і має бути реконструкція баралі з надбудови. Тобто, от така є загроза фактично урбанізації цієї площі. А колись там був парк? Колись там парк. Ну, бачите, в мене своя думка, я не згідний з тим, так само висловив свою незгоду. От, і рішенням архітектурної ради ми це відхилили. Але є, бачите, є процедура, і вона зараз була на розгляді в культурній спадщині в Міністерстві культури. Там дали негативну оцінку тільки от те, що має будуватися на території собору. А те, що інша частина залишається ніби якби в темі. Тому то буде все залежати від виконавчого комітету, який має прийняти рішення. І від громади, я думаю, так, пане Ігор, не дасть вам це зробити. Ні, театральний майдан – це взагалі жах. Те, що планується, чиста корупція і зі сторони, якщо взяти, подивитися, туалет п'ятиповерхівка втулити. Тобто туалет людині дали в оренду багато років, вона його не може довести до кінця, зробити туалет, а йому продовжують оренди і кажуть, давайте ми будуємо там п'ятиповерхівку в центрі, то тоді туалет запрацює. Вибачте, з такою логікою, я не знаю, це взагалі жах. Де там ставити п'ятиповерхівку? На місці туалету. Фонтан стоїть в центрі корито, яке не можуть зробити 5 років, скільки грошей. На театральному майдані я вже передавав матеріали, казав про охоронні органи. Зверніть увагу, 2 мільйона гривень відмито на театральному майдані з бюджету грошей, які можна було зробити весь туалет і так само, всі документи є. Собор, що говорити, що там наробили, самобут Духовної академії, коли викинуто кладовище, яке було там 400 років, кістки викинуто в парк, і на цьому це сотні кісток, які викинули, знищено курган Романцівка, взагалі і тулять те все, і церква в нас виходить поза законом, тому що її ніхто не може бути, бо всі ручку цілують, вибачте, от. І вона поза законом стоїть. Коли чиновник мені розказує, що як я можу батюшку посадити, бо я стою з букетом до нього на день народження, да? А переді мною стоїть начальник служби безпеки, прокурор і так далі. У нас повна вакханалія іде історична на цих місцях. І коли я чую, як луцький мер просто проштовхує цей проект, коли фахівці кричать криком, що це не можна робити, то, вибачте, це вже не професійно, це зовсім по-інакшому. З Савком треба завершувати, треба переходити до професійного міста. Оце, що саме головне. Тому театральний – це лакмусовий папірець. І оцей, ця ганьба, яка зараз там є, взагалі це не Європа. Ми сьогодні говорили про європейські міста. Вибачте, якби це була Європа, то, можливо, середньовічно. Можливо, ми таким чином історію відновимо. Дякую вам. Я нагадаю, ви дивилися передачу «Під градом змін». Щочетверга виходимо ми в ефірі за підтримки Міжнародного фонду відродження. Сьогодні гостями нашої передачі були Ярослав Матвіїв, заступник начальника управління містобудування та архітектури Луцької міської ради, та Ігор Левчук, історик і краєзнавець. Я можу лише додати, що коли готувала цю передачу і сформулювала тему «Луцьк – місто, яке зникає», то багато хто дивувався і не розумів, про що я маю говорити. Тому що голос громади насправді спить, і сама громада спить. Фахівці намагаються достукатися своїм голосом до влади, але влада, на жаль, їх ігнорує. Чи буде так далі, це залежить великою мірою від нас, і сподіваюся, що сьогоднішня передача якісь такі акценти розставила і
якоюсь мірою дала вам ту інформацію, яку ви ще досі не знали. Дякую вам за увагу.